Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні я хочу вам розказати, для чого потрібен брудер, теплохатка, якщо навіть у вас є кошка із курчатами. Значить, сьогодні у нас середина травня вже, а 2 дні назад ще були заморозки і в день температура плюс 10 була, плюс 8 температура. Значить, у приміщенні, де знаходяться курчатка маленькі, якщо немає опалення, то теж температура буде така, як на вулиці. Курчата із кочкою, коли знаходяться, вони повинні бігати і їсти. Під кочкою вони не можуть їсти і не можуть бігати, от, і не можуть пити під кочкою. Значить, їм треба вийти. Для того, щоб вони нормально розвивалися, то треба температура там, де вони гуляють, відповідна. Тому ми облаштували брудер і для кочки із курчатами. Там автоматично підтримується температура. От зараз у нас, наприклад, я задала температуру плюс 28 градусів. Бо вони всі не поміщаються під кочку на ніч, і вони сплять поруч із кочкою, і тоді вони не замерзнуть і будуть нормально розвиватися, от, і жити далі. Оце курчатко, воно напилося водички, і буває таке, що водичка вилилась у нього на шерсть. І воно хвилюється, і його треба, щоб воно зігрілося, і воно буде з ним все нормально. Це того воно пищить, бо йому некомфортно, щоб водичка вилилась. І за того я вже доказую, що ми для чого брудер потрібен. І за того ми облаштували брудер для кочки. Коли потепліє, то температура уже, ну, ми зменшимо температуру, і вони виростуть, і буде все добре з ними. Ну, от таке в нас відео. От. Залишайте коментарі, ставте лайки, от, і підписуйтеся на наш канал. От. Всього вам найкращого.